Так мені сподобалась оця штука. Дивіться, дуже компактно, зручно. Раз-раз намастив, можна побільше, поменше. Хто як любить. Я роблю завжди з торта з великого, а це не було. А тут дивіться, раз. Правильно? Це завжди ми беремо для чого? Тут навіть показано з фаршем там робити і так далі. А чого не можна так? Знаєте, я завжди правила для чого? Для того, щоб їх порушувати, правильно? Написали тут із м'ясом робити. Ну а що, не можна з гущенкою зробити? Можна. Можна ще й з ікрою зробити. Червона, чорна ікра, щуки є в наявності до продажу. Хто бажає, пишіть в особисті повідомлення. Це ікра, аквакультурний продукт. Це види сільськогосподарської виду діяльності, які направлені для того, щоб у вас щодня була ікра до столу. Смачна, справжня ікра лососевих, червона, чорна і щуки. Хто бажає, пишіть, будь ласка. Яка смакота. Приєднуйтесь. Пробуйте, експериментуйте з усім. Дуже смачно. Я вам всім бажаю добра, успіху, натхнення. Бажаєте замовити мої рослиночки чи червону ікру, пишіть мені в особисті повідомлення.